Пані Марія питає: підскажіть, будь ласка, чи можна утеплити цоколь будинку зсередини, так як зовні? Він вже обліцований натуральним каменем, висота цоколю 1,10 м, підсипка, ґрунт, щебень. Дякую. Пане Марія, ви, звісно, можете утеплити з внутрішньої сторони, але навіщо, я не знаю. Ну, знаєте як, давайте промалюємо на чистому аркуші, да, щоб ви просто і ви інше зрозуміли. У нас є з вами фундамент, у нас є якийсь пірожок підлоги, у нас є з вами стінка. Таке часто виникає, коли фундамент бутовий. Ви зробили там утеплення стінки, якесь оздоблення, а фундамент бутовий. І ось виходить, що коли у нас з вами йде промерзання, ось тут може бути утеплювач. Так, намалюємо стяжку. Пароізоляція. Утеплювач і чистова стяжка з теплою підлогою з армуванням. Наприклад, да? От класичний такий вузол. Справа у тому, що коли мороз промерзає, замерзає цей фундамент, то холод піднімається от сюди. Бачите? Тобто саме по стінці. І виходить так, що низ стіни – це найвразливіше місце, тому що там низька температура і тому холод проходить ще глибше. Якщо зверху у вас більша температура, стінка краще прогрівається, то внизу, на жаль, ні. Там на 1-2 градуси температура повітря менше, бо це внизу. І виходить так, що якщо сюди ще ставиться якийсь там шкаф, котрий відсікає частину тепла, не нагріває цю стінку, то зона конденсації може зміститися прямо на внутрішню поверхню, в хорошу зиму. І від того, що ви ось тут зробите утеплювач, вас це ніяк не врятує. Розумієте? Тому, на жаль, нічого хорошого немає. Все ж таки, хочемо, не хочемо. Найкраще утеплення є, було і залишається зовнішнє. Тобто утеплювати цоколь треба ззовні, якщо ми хочемо отримати більш якісно. Мало того, якщо ми подивимося з вами нормативи теплоізоляції будівель, там написано, що утеплення повинно, щоб було нижче рівня землі на 0,5 метра. Тобто це не тільки треба утеплити цоколь, а ще треба демонтувати вимощення, якщо воно є, викопати траншею і виконати утеплення. Оце от і є норматив. Це той норматив, котрий жоден із тих, що будує на продаж, не витримує на сьогоднішній день. Так, зрозуміло. Ну, а внутрішнє утеплення, воно може бути лише як додаткове, якщо ви хочете зменшити витрати тепла на підігрів ґрунта під вашою підлогою, де толку ніякого. Просто в землю закачується тепло, ваші гроші. Тому так, внутрішнє утеплення може бути, але воно невеликої товщини, 20-30 мм. Ну, більше нема сенсу. Просто, ну, тут навіть без цього утеплення все одно температура плюс 5-7 градусів ґрунта. Тому що велике пітно забудови у будинках.